Жителі Бердичева довели, що їхній винахідливості просто немає меж. Першими це помітили журналісти однієї із місцевих газет і зробили висновок. Хочеш мати більшу квартиру – добудуй балкон. Отже, якщо під вашою квартирою знаходиться магазин із просторним дахом, не втрачайте часу, збільшуйте свою житлову площу. Перевагами вигідного розташування своїх квартир скористались жителі будинку 53 та 46 по вулиці Леніна. На даху універсаму вони спорудили собі добудову до балкону. Такі дії головний архітектор міста Анатолій Шателюк визнає незаконними і чітко стверджує, що винахідники діють без будь-яких дозволів. Дозволу зараз виконком на влаштування таких балконів, які ви показуєте, не видає. Зараз ми чітко в рішенні виконкому вказуємо, що балкон може бути в межах існуючих балконів. Консольний балкон в межах існуючих. Тобто це під ним не має бути там ні підвала, ні ніякої будівельної конструкції. Це має бути консоль. І на цій консолі влаштований балкон такий, як є балкон на другому, третьому, четвертому, п'ятому поверсі. Тобто лінія балконів має інших зараз проєктів, я не підписую. Виявляється, незаконно збудувати балкон легше, ніж архітектурному відділу, керуючись законом, його знести. Станом на 7 червня в місцевій газеті опубліковано матеріал, де на фото зображено початкову стадію будівництва одного із балконів. У той час Анатолій Шателюк, головний архітектор, коментуючи ситуацію, зазначив, що найближчим часом до власників квартир, що порушують законодавство, буде вжито найжорсткіші заходи. Їх чекає притягнення до адміністративної відповідальності, а самі конструкції знесуть. Пройшло майже 2 місяці, балкони добудувались, а для головного архітектора найближчий час триває й досі. Анатолій Шателюк знову запевняє, що порушників покарають. І знову ж таки найближчим часом. Чи будуть вони знесені? Ну, попрацюємо тоді юридично. Я вам не можу зараз гарантувати. Це все-таки потрібно розробити положення, проконсультуватися у юристів, яким чином це можливо зробити. Я думаю, що зараз ми напрацюємо і попробуємо врегулювати це в юридичному руслі, як можна боротися от з такими об'єктами. Тобто ЖЕК, наша інспекція архітектурно-будівельного контролю, розробити, опрацювати якісь положення, ну, не знаю, схему саму знесення цих балконів. Там припис, штраф, суд, виконавча служба. Ви знаєте, що зараз новий начальник управління містобудування і архітектури, ми з ним тісно співпрацюємо і ми з ним постараємося в найкоротший термін розробити отаке положення. Конкретні терміни головний архітектор встановити не може. Говорить, що оформлення відповідної документації, розроблення положень – робота не з легких. Знести конструкції можна лише у судовому порядку. Отже, до найближчого часу виконання робіт в архітектурному відділі додається ще й час судової тяганини. Анатолій Шателюк зазначив, що за таким будівництвом повинні слідкувати ЖЕКи і надсилати свої скарги і повідомлення в управління містобудування і архітектури. Цікавий факт – у 53-му будинку балкони споруджують прямо таки на даху свого 5-го ЖЕКу. Керівництво вищезгаданої структури не бачить того, що діється у них під самим носом, чи то пак над самою головою. Непокарані сусіди можуть стати прикладом для інших. Як наслідок, на даху універсаму з'являться нові балкони. На них виросте ще не одне покоління власників квартир, поки нарешті наступить той довгоочікуваний найближчий час, про який уже двічі говорить Анатолій Шателюк. І, можливо, лише тоді дах виконуватиме своє істинне призначення.